Лікарі навесні радять наминати вітаміни, овочі та фрукти. Таку розкіш собі легко можуть дозволити селяни, які мають власний город. Ну а що робити нам, містянам? Ціни на продукти виросли, редису та зелені, яку посадили на Майдані, на всіх точно не вистачить. Ну, але вихід є. Не хочете їсти наколотих апельсинів? Як зекономити на продуктах і ще й їсти корисні, а не з хімікатами, розкаже наша господарочка Аліна Мордюк. Це за тонну? Вітаміни в Україні нині небачена розкіш. Треба щось із цим робити. Я знаю один антикризовий метод. Простий, екологічний і, головне, дешевий. Зараз на нього масово стали переходити українські жителі міст. Для того, щоб почуватися, як у бабусі на городі, не обов'язково їхати в село. Салатик, горошок, петрушечка, кріп. Вітаміни з балкону – тренд сезону. Усю цю зелень посадила киянка Марина. Хоча раніше їй ніколи не хотілося порпатись у грядках. У мене подруга така, я прийшла до неї, сказала, що щось я, мабуть, хвора на голову, що мені захотілося город завести на балконі. Вона сказала, я така сама. І вона поділилася зі мною навіть розсадою горошку. А все тому, що час зараз такий. Люди мають економити. Марині її город обійшовся гривень у 20. Якщо порівняти з нинішніми цінами, то це копійки. Я пішла на базар, спитала, скільки коштує салат. Він коштує 5 гривень. Це дуже дорого. Я вирішила, що мені потрібно, щоб все вийшло дуже дешево. І я навіть матеріали, в які я саджаю, я їх беру, які з підручних якихось матеріалів. Нещодавно Марина посадила на балкон огороді ще помідори. А ці огірки ми посіємо разом з вами. Тільки треба одну штучку перевірити. Імпортний. Ну, він не руський продукт. Не російські. На заняття – поезія. На горщик грошей не витратили. Дно проклали керамзитом, чорнозему насипаємо, висіваємо гірки і водою поливаємо. Як ви помітили, лійка теж саморобна і прикольна. В сумі у нас вийшло кілька гривень за ґрунт і 4,50 за 10 кущів. Нехай навіть за весь сезон Марина назбирає лише відро огірків. Та це точно краще, ніж 15 гривень за кілограм. Гарного урожаю, Маринко! Весь народ вернувся на гряд. Можна сказати, тут що навіть хто ставив пальці веєром і говорив, що сажати ми вже не будемо. Власниця садівного центру у Києві каже, люди цього року насіння просто розмітають. Давайте підрахуємо, скільки ж виграє той, хто посадить на балконі, ну, наприклад, помідори. Помідори, там дуже багато насіння. Виходить, що з одного пакетика помідорів можна посадити 6 ящиків. Да. 30 кущів. І скільки коштує пакетик? Середньо. Гривня 80. Гривня 80, і ми маємо скільки кілограмів помідорів? З одного кущика ми можемо зібрати біля 2-2,5 кілограм, бо це черрі. Вони дуже маленькі. Якщо 2,5 кілограмів з кожного кущика множимо на 30 кущів, то це виходить понад 60 кілограмів, так точно, помідорів за 2 гривні. Чи гривні? Гривня 80. Усі зрозуміли, яка шалена економія. А саджати ж можна що завгодно. А яка ймовірність того, що суниця виросте на балконі? 100%. От, наприклад, гарна грядка суниці обійдеться нам... В 2 гривні. Є і контейнери для чайників, тобто зовсім не просунутих користувачів з манікюром. Це ось такі торф'яні таблетки у колбочках. Просто додай води. Ґрунт набухне і можна класти насінину. Будь-яку. Але є нюанс. Насіння має бути самозапилювальне, бо на балконі бджіл нема. А коли все це вродить, а вітаміноз сім'ї не страшний. Коли ви очікуєте на врожай перший? Ну, за 2 тижні я очікую на перший салат. А я хоч і київська, та теж доведу, що в мене руки з того місця, що треба. В умовах кризи починаємо польові роботи на балконі. Я он теж посіяла огірочки. А що? Хай ростуть, буяють. Вітамінки для Алінки.